Протягом доби росіяни знову обстрілювали Очаківську громаду без поранених. Понад 300 подарунків за два дні волонтери вітали пацієнтів геріатричних пансіонатів. Втричі більше викликів про роботу служби з надзвичайних ситуацій Суспільному розповіла диспетчерка пожежно-рятувальної частини. За інформацією обласної військової адміністрації, протягом доби росіяни знову обстрілювали Очаківську громаду. Артилерійські снаряди 7 березня о 15:58 влучали по акваторії міста. Поранених та загиблих внаслідок цієї атаки немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Наступного тижня парламент Данії має затвердити новий пакет бюджетного асигнування, в якому передбачить виділення грошей на відбудову Миколаївщини. Про це повідомила голова Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу Івана Климпуш-Цинцадзе. Проекти допомоги Миколаєву стосуватимуться відновлення університетів, шкіл та медичних закладів. Це обговорювали під час робочого візиту до Данії, в якому у складі української парламентської делегації брала участь і Іванна Климпуш-Цинцадзе. Разом з колегами 4 березня вона зустрілася зі спікером парламенту Данії Сореном Геле, представниками різних політичних сил, членами комітетів Фолькетингу з національної безпеки та оборони, заступниками секретаря зовнішньої політики Міністерства закордонних справ Данії. Сьогодні йде обговорення нового такого бюджетного асигнування в Данії. Про це ми говорили також із нашими колегами-парламентарями під час зустрічей в Копенгагені. І в цьому асигнуванні ми сподіваємося, що буквально наступного тижня воно, чи наприкінці наступного тижня воно буде затверджено. І в цьому пакеті будуть кошти як на військову, воєнну допомогу для України, в тому числі і на спеціальні протиповітряну оборону для міста, а також і з цих коштів, які будуть виділятися додатково для України на цей рік, будуть передбачені кошти для відбудови Миколаївщини. Ми говорили про те, що з міста і з області були передані вже через наше посольство в Данії, були передані ціла низка проєктів на відбудову там і шкіл, і гімназій, і облаштування додаткових лікарень чи госпіталів. Також там додаткову увагу пропонують вже очільники міста і області звернути на і університет, і на можливу відбудову університетських приміщень суднобудівного напрямку. Доброго дня! Ми вас вітаємо з весною. Дякую вам. Це вам. Це і вас вам. Я вітаю всіх із весною. І з цим добром. Давайте ми вам допоможемо. І щоб той мир наступив швидше. Дай Боже. Пані Галині 86. До того, як потрапила сюди, жила в Очакові. Два місяці тому один із ворожих снарядів влучив в її будинок. А це снаряд улетів у мою хату, розрушив у мене всю хату. Не хвилюйтесь. І стіни розрушені, і вікон немає, і дверей немає. І я ще залишилась каліка. Не хвилюйтесь. Мої рідненькі. Розмови про сім'ю в жінки викликають сльози. Поки одна група волонтерів розносить подарунки людям, які не ходять, інші підопічні, що опинились тут, слухають концерт. Я знаю, не пробачиш рази всі, що на душі. Ініціаторка збору грошей в соцмережах та залучення спонсорів для закупівлі подарунків – Міла Юрченко. Жінка розповідає, що привезли. Ми підготували такі подаруночки, тобто тут смаколики, капучино, цукерки, сок, печиво і милка рідке. Дарували і власноруч зроблені речі. Я вам так скажу, зараз таке скрутне становище, самі знаєте, в нас в країні не вистачає. Якби людям і уваги, і тепла, і всі, якби багато людей дуже зараз обозлюблених на цей, ну, на цей світ. І хотілося б хоч чуть-чуть якось дати їм радість, якусь подарувати тепло, і щоб вони розуміли, що вони не одні. Антоніна розповідає, нещодавно не стало її бабусі.
відкритка, яку я робила. Ну, тобто я не одну зробила відкриточку, а багато, ну, скажімо так, зробила з любов'ю, як своїй бабусі. Валентина Гурова, Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. Сином середнім той, що помер, ми зі мій строїли цю хатину. Тридцять років вона постояла за хатиною, і все. Антоніна ледь стримує сльози, коли показує свій зруйнований будинок. Про те, що тут жили люди, нагадують розбитий телевізор та пошкоджені меблі. Жінка каже, не очікувала, що повномасштабна війна таки почнеться. Внук вивіз, приїхав сюди, забрав мене. Отут таке творилося, що Боже, дуже біло, дуже біло. Вивіз мене до себе туди, в Нову Одесу. Там я була, в Новій Одесі, в сина. Там я. Це було 5 квітня мене вивезли звідси. А знала я, що хату розбили десь у кінці чи серпня, десь у кінці серпня. Про це жінці сказала онука. Через 2 тижні після звістки Антоніна повернулась додому. Живе в літній кухні. Перебратися в нове тимчасове помешкання допомогли односельчани. Бо звідти 2 кроваті занесли сюди, а 3-ю кровать вони винесли в твою другу. Двох спальню туди, там вона стоїть, а матрац погнив геть повністю. Ну, але за це я нічого. Мені хатку строїть. Розповідає, восени ще було страшно перебувати в рідній Новомиколаївці, яка залишалась прифронтовою до 10 листопада 2022-го. Говорить, радіє, що має можливість задовольнити базові потреби. Вода в мене в басейні привезуть, привезу, купляю воду. У нас і башня тут, але в нас така вода. Вона солонкувата, протаплюю плиту, а то таганок купили мені, внук купив у таганка і балон привіз і підключили, то я їсти беру собі на таганку. Продуктами і дровами забезпечують волонтери та місцева влада. Що, так як положено було, нам давали їх от, по кубу. І мені дали ще чужі люди, просто чужі віддали. Молоді люди, каже, в нас є газ, в нас тут є. Жінка каже, окрім візитів рідних, не почуватися самотньою дозволяють також домашні улюбленці – пес Барсік і кішка Муся. Євгенія Павловна каже, Женя, дай мені котенятко додому, хай буде мені хоч котенятко коло дому. Дай. А собачка моя дождалася мене вдома. Молоді. В хати ходжу, збираю камінчики, те, ото моє одвілля. Наче я зараз нічого не можу зробити. У мене нема вже здоров'я раз, бо вже мені буде до 1 квітня буде 82. Жінка сподівається на якомога швидшу перемогу України та те, що їй все ж допоможуть відбудувати оселю. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Я тебе хочу випачко. Да, зрозуміла. Добре, дякую. Увага, навчальна тривога, 1-2 відділення на виїзд. Службу у структурі Наталя розпочала 24 роки тому. Жінка розповідає, ніколи не могла подумати, що доведеться направляти караули на ліквідацію наслідків ракетних обстрілів під час повномасштабної війни. Більше виїздів було, більше відповідальності, більше таких, допустимо, як розбір конструкцій, хлопці почали виїжджати. Це дуже психологічно дуже важко. Вони приїжджають після такого, коли бачиш стільки відразу смертей. Це дуже важко пережити, дуже тяжко пережити. Так, в принципі, ми працювали, як і працюємо. Завжди на поготові. Змінився стан людей, які телефонують і просять про допомогу, говорить Наталя. А кількість викликів зросла втричі. Особливо райони, коли у них гарять дома, люди телефонують, требують нашої допомоги, а ми не завжди можемо до них просто доїхати, тому що там заміновано. І ми не можемо просто ризикувати своїм караулом,
по можливості хлопці виїжджають, там, допустимо, прильоти, ми чекаємо. Так, вроді тихо, можна виїжджати, і хлопці сідають на машину і їдуть по можливості. А люди, у них паніка, вони не розуміють цього. Робота диспетчера – це і психологічна складова, розповідає Наталя. Коли місто обстрілювали щоденно, морально допомагала саме служба. У розташуванні 5-ї державної пожежно-рятувальної частини приймали людей з будинків, розташованих поруч. Тут вони ховались від снарядів. Тривожно більше. Більше тривоги, ніж страху. Ну, страх – це вже такі крайні міри. Для мене поки крайні міри. Тривога була, так. Тривоги більше було. Тривога за рідних, тривога за хлопців, коли вони виїжджають. Більше тривоги, я б сказала. Переживання. По-різному було. Паніку не впадали. Старались триматися. В першу чергу триматися. У черговій зміні Наталя єдина жінка. Свій колектив вважає сім'єю. Працює вона відповідально. Вона знаходиться на своєму місці. Завжди виконує свої функціональні обов'язки. На неї можна покластися, на всі її вказівки, які до неї доходять. Вона виконує в повному осязі. Вона виконує такі обов'язки, які можна зрівняти з хлопцем, з пожежним рятувальником, який кожен день приходить на чергування. Вона перша дізнається інформацію, яка надходить від заявника. Тобто вона несе відповідальність за особовий склад, який вона направила на ліквідацію надзвичайних ситуацій та подій. Служба порятунку. Здравствуйте. Попала на ракету в дом. У мене бабушка на 9-му этаже. Там лестниць нету, вони не можуть спуститися. Служба, значить так, попала бомба, скорую визвали. Який номер? 179-й. Там попала, горить, зараз буде зривати. Мені хату розбомбило. Служба порятунку. Алло, і горить квартира. 5-й поверх, 25-та квартира. Марія, да, є, щоб закінчилась війна. Я думаю, зараз у всій Україні одна мрія. Щоб швидше закінчилась війна. І все буде Україна. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Суспільне новини. Миколаїв.